Майже півсотні тварин врятували із харківського екопарку Фальдмана. Дніпро для чотирилапих – транзитний пункт. Залишити тут тварин не можуть, бо для них немає в місті умов. Хижаків приймають зоопарки Києва і Західної України. Із тигром-переселенцем познайомилася сьогодні і Вікторія Ковальова. Втомлений, нещасний, голодний – цей тигр-переселенець із харківського парку Фельдмана. Нещодавно прибув до Дніпра, де нині оговтується від пережитих обстрілів. Фельдман екопарк, він знаходиться в 500 метрах від російських військ, і там відбуваються постійні, безкінечні обстріли. П'ятеро працівників парку Фельдмана загинули від ворожої зброї. Тварин не було кому доглядати. Керівництво парку навіть планувало їх приспати. Боялися, що обстрілами пошкодять клітки, і містянам загрожуватиме не лише зброя окупантів, а й хижаки. Нині більшість тварин уже в безпеці. Переживши понад місяць під обстрілами, тварина поводиться дуже агресивно. Ветеринари кажуть, для того, щоб він заспокоївся, потрібна повна тиша. Перші дні, звісно, дуже проблематично їх накормити, напоїти, але, тим не менше, добро, тепло, ласка роблять своє діло. По поводу тигра, він перенес тяжелу дорогу, помимо того, що він слышав і взриви, і все. Тобто він, звісно, в стресі, але ми сподіваємося, що в скорому часі він відійде і все буде у нього добре. Мирного життя він жив у великому вольєрі і по-доброму реагував на тисячі відвідувачів парку. Нині кілька діб живе в затісній для нього клітці. Дніпровські чиновники кажуть, це тимчасово. Його вже готовий прийняти столичний зоопарк. Животні в Дніпрі не залишаться, у нас немає місця для їх нормального содержання, тому вони тут знаходяться дуже непродовжительний період. Ми їх кормимо, поїмо і після цього ми вже відправляємо в їх непосередні місця. Загалом за час війни дніпряни врятували майже півсотні тварин з окопарку Фельдмана. Невдовзі звідти планують забрати ще панду та п'ятьох ведмедів. Вікторія Ковальова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.